Ще один пеньок запеньканий. Дуже їх мало в лісі, але якщо шукати, то можна щось знайти. В різні грібочки, правда, все з болотом. Ну, то виднеється, відшкрабається. В такому лісі, в кущах переважно ростуть. Де крапива, а то я не знаю, так якесь видне місце, ніхто не знайшов. Тут така здебра така глибока. На дневре якась яма. Всім дякую, хто дивиться. Отакі були опеньки. Різнокольорові. І великі, і малі. Ростуть вже дрібненькі, буде більше. Підписуйтесь.